Одяг ведучої представлений магазином стильного жіночого одягу «Еліна». Торговий центр «Євробазар», другий поверх, магазин номер 72. Мої вітання. Час новин на СТС. І з вами я, Дар'я Радченко. На календарі 17 вересня, п'ятниця, і все найважливіше за цей день далі у сюжетах моїх колег. У Сумах триває будівництво унікального реабілітаційного центру для дітей з проблемами опорно-рухового апарату. Тут буде і сольова кімната, і буде і басейн, і, звичайно, новітнє обладнання. У Сумському центрі реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю влаштували День відкритих дверей. У мене тут внучка. Вона не ходила б своїми ножками, якби не цей центр реабілітації. У СНАУ обрали першу красуню університету. Ми на неї дивились і підстрибували на стільцях. Така енергетика. Одягнув пакет на голову та покинув помирати. У Глухові батько зізнався у вбивстві трирічного сина. Напередодні чоловік забрав дитину із садочка та зник. Поліція одразу розпочала оперативні пошуки. Біля 8-ї ранку на околиць дороги за містом Глухово в напрямку траси Москва-Київ був помічений батько. Він був одразу затриманий, де повідомив, що скоїв вбивство своєї дитини і показав місце, де знаходиться тіло дитини. Чоловік пояснив, що заздалегідь планував злочин, нібито через те, що хлопчик ображав молодшого брата. Це вже давно назрівало. І ще год назад теж хотів вивезти і залишити, але не залишив. Наразі чоловіка затримали. З ним працюють слідчі. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. Унікальний для Сумщини та всієї України. У Сумах триває будівництво реабілітаційного центру для дітей з проблемами опорно-рухового апарату. На сьогодні будівля вже повністю утеплена, встановлені вікна. Про особливості реабілітаційного комплексу дізнавалися мої колеги. У Сумській міській дитячій лікарні Святої Зінаїди триває будівництво реабілітаційного центру. Тут будуть оздоровлюватися діти, які мають проблеми опорно-рухового апарату. Це діти, які мають дитячі церебральні паралічі, після перенесених важких травм, після травм хребта, травм кінцівок. Ініціатором створення реабілітаційного комплексу став народний депутат України Ігор Васильєв. Добудували хірургічне відділення і запустили амбітний, дійсно потужний, скажімо так, реабілітаційний центр, який буде відомий не тільки на всю область, а, я скажу, на всю Україну. Загальна вартість проєкту – 23 мільйони гривень. Місто виділило 4 мільйони, державний бюджет ми залучили вже 3,3 мільйони. І плануємо, якщо підрядник це зможе роботи виконати, ще 15 мільйонів в цьому році додати. Звичайно, якщо ремонтні роботи будуть виконані, закуплено обладнання, то в цьому році ми мріємо про те, що даний реабілітаційний центр буде запущений в роботі. Зараз реконструкція у самому розпалі. Вже утеплили фасад, встановили вікна, ведуться внутрішні роботи. У центрі реабілітації планують встановити обладнання локомоторної терапії, призначене для лікування та оздоровлення дітей з порушенням рухових функцій. Басейн, різні душі, різні водні масажі обов'язково, тому що басейн буде пристосований для дітей, які мають рухові порушення, тобто він буде зі спеціальним підйомником. Ну, звісно, будуть масажні кімнати, спортивна зала, яка буде повністю обладнана приладдям для проведення лікувальної фізкультури і проведення реабілітаційних заходів. Колектив дитячої лікарні сподівається, що будівництво реабілітаційного центру завершать до кінця року, а вже з наступного зможуть приступити до роботи з оздоровлення найменших сумчан. Владислава Кріцька, Віталій Корнілов. Новини СТС. Їзда верхи, кулінарія, гончарство чи комп'ютерна справа – це лише частина напрямків, які допомагають дітям з інвалідністю проходити реабілітацію в Сумському обласному центрі реабілітації. Детальніше з роботою закладу гості могли ознайомитися на Дні відкритих дверей. На заході побувала і наша знімальна група. Подробиці дивіться далі. Серед мальовничої природи у селі Рибці розташувалося стаціонарне відділення змішаного типу, яке надає комплекс реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю області. Кожного дня ми зустрічаємо 30 дітей, які отримують психолого-педагогічний напрямок реабілітації і медичний. Тобто комплексна реабілітація передбачає об'єднання декількох напрямків реабілітації. Так воно у нас і відбувається. Батьки та родичі дітей, які проходять реабілітацію у центрі, говорять, такі підходи дають свої результати. У мене тут внучка. Вона не ходила б своїми ножками, якби не цей центр реабілітації. У нас були вади мовлення. Одна ножка коротше другої, вивихи та забедрених суставів. Ми більше 10 років, ми вже 14 років лікуємося в цьому центрі. І в Рибцях, і там. Благодаря цьому центру, їхнім спеціалістам, ми ходимо своїми ножками. Ми перший раз здесь никогда не были. Я, конечно, в восторге. Красота, природа. Я в это место влюбилась. Мы обязательно приедем и зимой, и летом. Та чи не усім дітям найбільше подобається реабілітація за допомогою верхової їзди, або, як її ще називають, іпотерапія. Отталкиваясь от захворювання дитини, підбираються упражнения, підбираються комплекси, підбираються всі ці упражнения. Кому ігра, кому просто кормлення, кому трошки вже вище, вища школа верхової їзди, хто може. Син Олени серед любителів іпотерапії. На питання, що найбільше подобається у центрі, відповідає не вагаючись. А саме любиме? Жорсткий локдаун. Це не втрачати час. Адже кожна хвилина життя вихованців центру. Дарик обожает здесь быть. Во-первых, здесь свежий воздух, лошади. Это то, что ему очень нравится. Да. Да, вот он подтверждает, да. Вообще жить ему здесь нравится. Он обожает здесь кушать, как ни странно. Вот. И сами услуги, педагоги шикарные. Та окрім занять з педагогами та лікарями, чимало дітей проявляють себе і у творчості. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави, молока. Ірина Дворниченко, Олександр Писарєв, новини СТС. У Сумському національному аграрному університеті обрали першу красуню. За титул змагалися 8 дівчат з усіх факультетів вишу. Як пройшов конкурс та хто ж здобув омріяну корону, дізнавалися мої колеги. В аграрному обирають міс СНАУ 2021. За лаштунками конкурсантки завершують приготування. Дівчата проборкують останні хвилювання. За кілька хвилин – перший вихід. Я буду дивувати журі собою, тому що я яскрава, я весела. І я думаю, сьогоднішній вечір буде найкращий. Ти націлена на перемогу? Так. Ну, якась частинка в моєї душі є, що я зможу перемогти. Я гадаю, що вечір буде неперевершений і для нас, і для глядачів. А чекаю всього самого найкращого. Ми побачимо, хто виграє. Обирало найкраще професійне журі. У його складі представники університету, фотографи, фахівці б'юті-індустрії та судді студміс Сумщини. Кожен акцентує увагу на окремих критеріях. По-перше, це розум, креативність, талант і взагалі вміння себе показати, оскільки це є публічний конкурс, який повинен розкрити дівчину і всі її таланти. Вони дуже всі готувалися, кожна прекрасна по-своєму дівчина. Тому я сподіваюся, що це буде феєрично, я буду в захваті. Я вважаю, що кожна проявить себе з найкращого боку. Це повинна бути впевнена в собі дівчина. Тобто вона не повинна закриватися в собі, так як прикладом знову ж є наші улюблені дівчата. І перш за все також у нашому університеті. Всі за природню красу. Перше дефіле дівчат у діловому образі. Далі конкурсантки відповідали на каверзні питання журі про плани на майбутнє, бізнес та мрії. Творчість продемонстрували у домашньому завданні. Проявити креатив учасниці змогли у створенні авторського вбрання. Родзинкою образів стали деталі, за якими легко можна було впізнати факультети, які представляли конкурсантки. Купюри та монети в одязі використала студентка з економічного, а представницю юридичного факультету можна було впізнати за червоною стрічкою та спідницею із речових доказів. Підтримати дівчат зібралися ледь не всі студенти аграрного. Кожен факультет вболівав за свою представницю. Ветеринарний факультет. Як вважаєте, які шанси на перемогу? 100%. Юридичний взагалі має шанси на перемогу? Звісно, має, бо на юридичному факультеті навчаються найкращі студенти. Хочете лопне, хочете трісти, БТФ на першому місці. За одноголосним рішенням журі перемогу здобула представниця інженерно-технологічного факультету Аліна Задоя. Задоя Аліна! Я вдячна всім, хто мене підтримував! Дякую вам! Дякую за ці враження! Потенціал та харизма Аліни вразили суддівський колектив, тому рішення прийняли без вагань. В неї класна домашка, вона харизматична, вона енергійна, ми на неї дивились і підстрибували на стільцях, така енергетика. Мені здається, кожен глядач помічає цю енергетику і вона заряджає, тому вона не може бути якоюсь непоміченою. Наступний крок для переможниці – участь у конкурсі «Студміс Сумщини», де вона разом із другою віце-міс Марією Кузнєцовою представлятиме Сумський національний аграрний університет. Карина Панікар, Олександр Писарєв. Новини СТС. В Україні дозволили комбінувати два щеплення – Модерна і Пфайзер. Про це повідомили у прес-центрі МОЗ. Ця послуга доступна, якщо вакцина для другого щеплення одного з виробників відсутня. У такому випадку інтервал між двома дозами становитиме 28 днів. Таке комбінування є безпечним та ефективним, запевняють у міністерстві. Вони гасять полум'я та рятують життя. Кожен день на варті нашої безпеки – рятувальники. Сьогодні, 17 вересня, вони відзначають професійне свято. Телекомпанія СТС вітає усіх працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та бажає кожному здоров'я, невичерпних сил та наснаги. Це вся інформація на цю годину. Завжди актуальні новини ви можете знайти у наших соціальних мережах і телеграм-каналі. Далі в ефірі рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся з телеканалом СТС.